обязательно есть там, надо, конечно, все. Товариші заступник голови Державної служби з надзвичайної ситуації України, учасники чемпіонату України з пожежно-прикладного спорту вишкони. Доповідає заступник начальника головного управління підполковник Кривий. Чемпіонат України з пожежно-прикладного спорту серед дорослих. Удивіться рішення. І сьогодні ми знову маємо приємну нагоду привітати майстрів спорту міжнародного класу. 61 майстер спорту, 90... Сьогоднішні змагання, вони дуже знакові, тому що, на жаль, в прошлому році змагання з пожежно-прикладного спорту не відбувалися із-за подій в країні. Але в цьому році ми відновили знову змагання, і я вважаю, що це дійсно така знакова подія, тому що це закаляє бойовий дух наших пожежних і тренує навики, звичайно. Тому і ми в подальшому, я впевнений, що переможе кращі спортсмени, і бажаю йому успіхів. Що стосується світу пожежно-рятувального спорту в місті Санкт-Петербург? Ну, як я вже говорив, що пожежно-прикладний спорт – це є один із головніших етапів підготовки особового складу. Чому? Ви будете сьогодні дивитися на цих змаганнях і побачите, наскільки хлопці спритні у виконанні деяких вправ, я маю на увазі спортивних. Але коли вони приймають участь у спортивних змаганнях, потім вони йдуть на практичну роботу у підрозділи, і коли вони виконують завдання за призначенням, рятують людей, то вони дуже спритні і виконують ці завдання дуже добре. Чому? Підготовлені люди. Так вони не можуть бути підготовлені, бійці і командири, у звичайних умовах. А от при спортивних, виконанні таких спортивних вправ, як сьогодні буде подолання жбової башти, подолання 100-метрової полоси, потім бойове розгортання, пожежна естафета. Всі елементи, які будуть виконувати спортсмени, вони якраз їм будуть при нагоді, ну, при бойовому чергуванні. Тому багато керівників, які були колись спортсменами, так, заслужені майстри спорту, сьогодні керують головними управліннями надзвичайних ситуацій, підрозділи. Тому це дуже важлива справа. Вона і як спорт слугує, і як підготовка особового складу. Сьогодні ми проводимо чемпіонат України і чемпіонат Центральної освіти «Динамо» по пожежно-прикладному спорту. Пожежно-прикладний спорт завжди був основною формою підготовки особового складу для виконання тих складних задач, які стоять перед нашою службою. Це, в першу чергу, тушення пожежів, в першу чергу, спасання людей на пожежах, ліквідація наслідків
разного рода чрезвычайных происшествий. Сегодня соревнования будут проводиться по правилам международных соревнований. Соревнования будут на прекрасном стадионе города Хмельницкого 3 дня. В программу соревнований входит подъем по штурмовой лестнице, пожарная эстафета 4 по 100, преодоление 100-метровой полосы с препятствиями, подъем по выдвижной лестнице и заключительный день будет боевое развертывание. В соревнованиях принимают участие сильнейшие спортсмены Украины. Мне приятно отметить тот факт, что сборная команда Украины является одной из сильнейших в мире, о чем говорят наши результаты. За 10 лет проведенных чемпионатов мира наша сборная команда становилась 2 раза чемпионов, 3 раза была серебряным призером и 2 раза завоевывала бронзовые медали. В соревнованиях принимают участие 300 спортсменов, среди которых 3 заслуженных мастера спорта, 8 мастеров спорта международного класса, 42 мастера спорта, остальные спортсмены кандидаты в мастера спорта и разрядники. Пользуясь случаем, мне хотелось бы выразить искренние слова благодарности хозяевам за предоставленную возможность продемонстрировать мастерство. И я уверен, что будут показаны результаты очень высокие. И по итогам этих соревнований будет отобрана сборная команда Украины, которая в этом году будет представлять нашу страну, защищать честь нашей страны на чемпионате мира, который пройдет в Санкт-Петербурге. Вы сами понимаете, что Санкт-Петербург – особый город, и я уверен, что наши ребята приложат все силы, все свои знания, чтобы показать, несмотря ни на какие сложности, то, что Украина жила, живет и будет жить. Я уверен, что гимн нашей страны будет звучать в Санкт-Петербурге.